Двоколісні хроніки на радіопромінь. Привіт, друзі! На часі чергові велопригоди на шляху з України до Австралії. Ех, ми вже з одного боку так близько до фінішу, але з іншого ще три екзотичні країни перед омріяною землею кенгуру та аборигенів. На хвилях променя програма «Двоколісні хроніки» і з вами я, її ведуча Ярина Квітка. Хочу нагадати, що крутимо педалі велосипедів ми удвох з Володимиром. Стартували з серця України Київського майдану ще у жовтні 2014 року. Фініш запланований у Сіднеї наприкінці 2015-го. В дорозі вивчаємо і досліджуємо культуру, цінності, музику та особливості народів, що відрізняються від назвами українців. Також ми записуємо пісні різних народів та натомість співаємо їм наших українських пісень, тим самим знайомлячи з культурою України. Неодноразово під час вуличних виступів в азійських країнах нам доводилось багато розповідати людям про нашу рідну країну. Адже, на жаль, ще багато людей про Україну знають дуже мало. А якщо і знають, то переважно завдяки футболу, як, наприклад, у М'янмі, коли нещодавно наша команда просто таки розгромила м'янмарську, кожен другий тут тепер захоплено підіймає брови. О, Україна! Very good football! Але ми маємо чудову нагоду розказати їм більше і не лише про футбол, бо бували й такі випадки, наприклад, в Індії, де вважали, що Україна – то Африка. Еге ж, дуже ми з Вовчиком на африканців схожі. А ще про всю подорож ми знімаємо документальне кіно, аби в майбутньому всі ви могли його побачити. Цю програму ми записуємо безпосередньо у дорозі, тому не дивуйтесь, коли час від часу з'являтимуться звуки, що навколо нас. Команда сміливців з гурту «Фолькнери» проїде на велосипедах півсвіту – від України до Австралії. Музиканти беруть мінімум речей, щоб отримати максимум емоцій. Вони відкриють Україну світу, і світ поділиться з ними своїми скарбами, традиціями, піснями, історіями. Вперед із двоколісними хроніками! Подолавши 10 300 кілометрів, ми потрапили в одне з найбільших та найрозвинутіших міст Мянми, яке ще до 2006 року було столицею цієї країни. Проте, оскільки воно знаходиться поблизу узбережжя, воно ж є і найбільшим портом країни, верхівка Мянми вважає, що місто є відкритим для потенційної атаки з моря. Тому з геостратегічних міркувань у 2006 році новою столицею Мянми стало місто Найп'їдо. Нова столиця розташована в гірській місцевості у центральній частині країни і є добре укріпленим стратегічним військовим об'єктом. Але стара столиця, де ми є зараз, все ж залишається головним центром потоку туристів, найбільшим культурним центром та містом, яке, на нашу думку, має відвідати кожна людина, потрапивши до М'янми. Це місто має якусь особливу силу, що манить, тримає і надихає. Воно наче яскравий букет з різних квітів, бо якщо заглибитися в історію цього міста, тут переплітались і співіснували багато культур. Тому це все різноманіття збереглось і дотепер. Тут буддійська пагода стоїть поруч з індуїстським храмом, католицький костел поруч з китайським монастирем та мусульманською мечеттю. І всі вони живуть разом в мирі і злагоді. Давайте послухаємо, як звучить це місто. А за хвилину дізнаємося і його назву. Звуки іншої країни. Сьогодні зранку ми з Володією прокинулись і вирішили погуляти Янгону, подивитися, як починають м'янмарці, чи речі янгонці, свій ранок. А ви знаєте, практично звідусіль лунає ось цей от звук. Це радіо, і по радіо звучать буддійські молитви. Практично в кожній оселі, з кожного вікна ви можете почути цей звук. Та навіть дехто сидить ось тут на вулиці, продає і має це радіо і слухає ці молитви.
О, вулиці починають оживати, хтось поспішає на роботу, хтось там ще кудись поспішає, кудись їдуть. Ну, а вуличні торговці теж розпочинають свій день. Фрукти виставляють, там вон овочі виставляють, а там вон купа-купа риби продається. О, не знаю, Янгон – це дуже цікаве місто. Тут практично кожен куточок, кожна вуличка вимагає того, аби більше в ній побути, якось дослідити, подивитися. Нам дуже подобається Янгон. Об'їхати півсвіту на велосипеді реально. Українці вміють дивувати. Двоколісні хроніки на Радіопромінь. Що ж, ми з Володимиром нарешті докрутили педалі до міста Янгон, головного міста М'янми, хоч і не є воно тепер її столицею. Це місто наче інша планета в порівнянні з тією М'янмою, якою ми їхали всі дні перед цим. І якщо сказати двома словами, то у Янгоні просто приємно перебувати. Воно має свою особливу, неповторну атмосферу, що робить його не схожим на будь-яке інше місце на планеті. Воно чисте, затишне і охайне, що властиво далеко. Далеко не всім азійським містам. У Янгоні є все, що душа забажає. Супермаркети, магазини електроніки. Мобільні телефони продаються всюди, навіть на вулиці. Кінотеатри, просторі площі, вишукані будівлі, парки, широкі проспекти, галереї, музеї, бари, ресторани. І з-поміж того всього найцікавішим для нас все ж був вуличний базар та вуличні пересувні їдальні. Тут рівноправно існують дорогі вишукані ресторани та дешеві мобільні кафешки для простого люду. Ніхто нікому не заважає і не гнівається ні на кого. Вибір за вами, або ж ви хочете посидіти в престижному ресторані з кондиціонером і платити в 10 разів більше, що зрештою і робить більшість іноземців, або ж ви можете смачно і ситно поїсти серед вулиці у місцевих мешканців, які часто розгортають своє кафе просто на тротуарі. Янгон ще часто називають Рангун. Ця назва вважається колоніальною і вживалася англійцями за часів їхнього владарювання тут. Ми також неодноразово чули, як деякі мешканці ще й досі називають місто Рангун. А взагалі назва міста Янгон – це комбінація двох бірманських слів – Ян і Коун, які в перекладі відповідно означають «вороги» і «закінчитися». Тож назву міста можна перекласти як «кінець ворожнечі». Багато що в цьому місці свого часу відбувалося, і все потрохи залишало тут свої відбитки. Тому однозначно можна сказати, що Янгон має своє власне обличчя, свій характер і давню історію. Як стверджують археологи, ще в 5 столітті до нашої ери тут, на березі річки Янгон, існувало поселення під назвою Окала. Жителі Окали займалися в основному рибальством. На початку 11 століття на місці Окали виникло поселення народу Мон, що стало відоме як Дагон. Дагон був невеличким рибальським селом, що виросло навколо пагоди Шведагон. У 1755 році король Алаон Пая завоював Дагон, перейменувавши його у Янгон. Британці окупували Янгон під час першої англо-бірманської війни у 19 столітті. Однак місто було повернуто бірманцям після закінчення війни. А у 1841 році Янгон був зруйнований пожежею. В Янгоні ми провели чудових кілька днів і пізнали багато чого цікавого та нового. Особливо для нас була цікава м'янмарська традиційна музика. Пропоную саме зараз її і послухати. Ти чув таку музику? Don't be.
Слухай, як співають різні народи і мандруй з двоколісними хроніками. А зараз повернімося трохи назад, до того, як після кількох чудових днів ми попрощалися з Бенгальським узбережжям і рушили в напрямку Янгона. Пригоди у дорозі. На нашому шляху відразу після розслаблення на морі знову постали круті і важкопрохідні гори. Бо, як я вже неодноразово казала, дороги тут вузенькі, часто без асфальту і збудовані не серпантинами по горі, а просто через хребти – вгору, вниз. Ох, і тяжко було нам пхати велосипеди вгору. Але іншого виходу не було і не було вантажівок, які могли б нас підвести. Тож того спекотного дня ми працювали як прокляті. В такій важкій праці пройшов цілий день. А під вечір сонце котилося за горизонт, а ми були в такій глухомані, в якомусь малюсінькому селі серед дикої м'янмарської природи з не менш дикими жителями. Тут таки вирішили заночувати. При дорозі помітили непогане місце біля однієї з хат. Спитали в господаря, він не заперечував. Тож поставили намет, пішли прийняли місцевий душ, себто облили одне одного водою, трохи перекусили і повлягались. І тут раптом нас кличуть назовні. Невже хтось здав нас поліції, подумали ми. Саме так, це була поліція. О ні, тільки не це знову. І що дуже притаманним м'янмарській поліції, коли вона представляється, ніколи не показує посвідчення, бо чомусь з собою його немає і часто офіцери просто в цивільному одязі. Натомість обов'язково вимагають паспорти у нас. А цього разу так звані офіцери ще й п'яні приперлися, що також, на жаль, тут не рідкість. Коли ж Володя увічливо попросив спочатку показати посвідчення, головний з них почав кричати: «Я поліцейський офіцер, це моя країна! Негайно паспорт!» Здавалося, зараз ще й візьме палицю і почне лупити. «Оце я розумію справжній колорит», – сказав потім Володя. «Де таке ще зустрінеш, як не в м'янмарських джунглях?» Той полісмен волав, як ненормальний, і тицяв на якийсь маленький значок на капелюсі свого напарника. Напевно, той значок, на їхню думку, мав переконати нас, що вони справжні поліцейські, хоча й без форми і без документів. Ми вирішили не розвивати небезпечну ситуацію і показали їм паспорти. Коли з намета вилізла я, офіцер, побачивши перед собою справжню білу леді, стишив свою лють і почав переконувати, що хоче нам лише допомогти. Знову одна й та сама пісня: «Тут небезпечно, вам треба в готель» і так далі. І цього разу опиратися цим господарям джунглів ще й на підпитку було важко. Але оскільки ми були в глухомані, в радіусі 100 кілометрів жодного готелю, то нас відвезли на машині в поліцейський відділок за 8 кілометрів. Там виділили кімнату 2 на 2 без вікон, зате із десятком ящірок на стінах та на стелі. Там ми й поспали до ранку. Ох, скажу я вам, ця м'янмарська поліція з їхніми законами. Вранці, ще до схід сонця, ми швидко спакувалися і тихенько покинули поліцейський відділок. Якось нам геть не хотілося знову бачити того противного офіцера.
Двоколісні хроніки. Веломандрівки без меж. На Радіо Промінь. На наше щастя, цього дня нам вдалося зупинити вантажівку, повантажити всі наші речі й велосипеди та спокійно доїхати до рівнини, минувши сотню кілометрів гір. А там знову сіли на велосипеди і помчали до Янгона. Останні 20 кілометрів перед Янгоном були шалені. Багато транспорту, шум, спека – все на купу. Як-не-як під'їжджаємо до великого міста. Янгон нас зустрів приязно. Була хороша погода, дорога стала набагато кращою, ніж та, що була до цього часу. Тут ми мали знайти один буддійський центр і там заночувати. Але цей центр виявився дуже далеко, на протилежній околиці міста, тому цілий день пішов на те, аби до нього дістатися. Це було важко, бо у великому місті без заторів на дорогах ніяк. Також проблематично було переїхати мостом через річку. Виявилося вже на мості, що велосипедом сюди їхати не можна. Але ніякого знаку до того не було. Тому ми й поїхали, ні про що не здогадуючись. Перед мостом нас спинила поліція, і якось ми їм пояснили, що нам дуже треба, тож нас пропустили. Міст довгий, подібний до Київського південного мосту через Дніпро. Посередині його нас зупинив другий полісмен. Цей вже був під градусом і почав вимагати, аби ми поверталися назад, або ж дала йому грошей, тоді пропустить. Бідненький, напевно, на пляшку йому не вистачало, але ні те нас не задовольняло, тому ми просто проігнорували його і поїхали далі. Останній полісмен в кінці мосту був такий п'яний, що ледве міг второпати, що справді бачить двох велосипедистів, які їдуть на велосипедах через міст. Він ледве стояв і просто вдивлявся в нас, не намагаючись зупинити. А велосипед краще. Двоколісні хроніки на Радіо Промінь. В буддійському центрі було добре, але ми очікували дещо іншого. Думали, тут буде спокійно і ми матимемо нагоду нарешті попрацювати над власною музикою, яку створюємо в цій подорожі, та трохи пописати статті. Але де там? Тут, окрім нас, були ще з десяток іноземців, один навіть теж подорожує велосипедом. Більшість з них, як і ми, знайшли це місце через сайт Couchsurfing, аби заночувати тут, інші ж прийшли помедитувати. Цей центр дуже великий, окрім монахів, тут працює досить великий склад персоналу і приходять багато місцевих жителів, хворих та знедолених. Кажуть, що м'янмарці з довколишніх сіл тут щодня готують сніданки для 2000 людей. Хорошу справу роблять, тож, як ви розумієте, тут було гамірно і особисто нам така обстановка не підходила, оскільки виключала можливість зосередженої роботи. До того ж, тут не було інтернету, а нам він цього разу був дуже потрібен. Тож ми вирішили одну ніч тут заночувати, а наступного дня переїхати до ще одного м'янмарця з каучсерфінгу. До речі, хлопці в цьому буддійському центрі сплять окремо від дівчат і навіть в окремих будівлях. Я ночувала в одній з хат на території центру з дівчиною зі Швейцарії. Володя був ще з 5 європейцями-мандрівниками. Також того вечора перед сном в нас була лекція, де розказували про медитацію, а в кінці ще й медитували. Володя це ледве витримав. Очі просто таки злипались після важкої дороги. Та й не любить він медитації. Мені ж було досить добре, бо в Україні я займалась йогою, тому такі речі полюбляю, хоча й не заглиблююсь у них. Вранці о 6 був сніданок для всіх, трохи рису та кава. Це все було безкоштовно, за що ми були дуже вдячні центру. А після сніданку ми знову сіли на велосипеди і рушили в центр Янгона, де біля відомої пагоди Суле мали зустрітися з Пукоко, так звали хлопця з каучсерфінга. Він погодився прийняти нас на кілька днів. Через міст цього разу ми вже не їхали. Полісмени вже тверезі, спинили вантажівку, на яку ми закинули всі наші речі і переїхали його. Двоколісні хроніки. Веломандрівка з України до Австралії. Світ, який відчув Україну.
Вранці місто Янгон якесь особливе. Ще не так пече сонце. М'янмарці щойно прокидаються, і кожен поспішає на свою роботу. Повільно тягнуться машини через великий проспект у ранковому заторі. Хтось неквапно поливає квіти біля свого подвір'я. Хтось розставляє своє маленьке вуличне кафе. Хтось вже снідає просто на тротуарі. Хтось підмітає вулиці, хтось біжить на базар купити овочів, фруктів та риби. О, риба! Її в Янгоні дуже багато, але про неї згодом. А он монахи ходять босоніж від хати до хати і збирають, хто що дасть. Зазвичай дають рис. А он м'янмарка з місцевим традиційним мейкапом в діловому одязі поспішає на роботу. Хтось просто прогулюється. Як то кажуть, кожному своє. А тим часом Янгон починає свій день. Ми їдемо по ньому на велосипедах і все досліджуємо. Життя прекрасне, як не крути. Перед тим, як зустрітися з Пукоко, ми знайшли вуличну кафешку, де пекли лаваші, подібні до іранських. Тому просто не могли не скуштувати їх, адже це явище тут рідкісне. Щоправда, ці лаваші трохи менших розмірів і солодкі. Але технологія випікання така ж, як в Ірані. Вода, борошно, сіль і спеціальна піч. Їли ті лаваші і згадували Іран з його фантастичними сніданками. Лаваш, волоські горіхи, сир, мед і чай. Ех! Яка то була смакота! Хоча в М'янмі також досить смачна їжа, тож приділимо і їй кілька хвилин уваги. Побачити на власні вуха. М'янмарці дуже багато їдять смаженого з великою кількістю олії, особливо вранці. Хоч і не дуже корисно, але ж як смачно! Полюбляють розпочинати вранішню трапезу зі смаженої булки і кави. Кава у них, звичайне, три в одному з пакетика. Як ми з Володією це називаємо хімка. Дехто ж полюбляє лепаєй – традиційний м'янмарський чай з молоком та цукром. Але багато м'янмарців вранці також їдять мухінгу – супчик з макаронів, спецій, іноді з м'ясом. І що цікаво, вони ніколи не варять всі інгредієнти для однієї страви разом. Все окремо. Макарони різних видів окремо, всілякі начинки окремо, окремо варять рибу зі спеціями чи якісь овочі, що потім і є основою мухінги. І лише коли людина замовляє цей суп, кухар просто в мисці все змішує рукою і подає. Дехто полюбляє вранці їсти куасве – тутешні макарони. Рецепт дуже простий. Відварюють звичайні спагетті, додають туди порошок з розтертого на борошно гороху, трохи свіжої, хоча інколи і смаженої цибулі, трохи помідорів, нарізаної дрібненько свіжої капусти, солоного місцевого соусу, досить багато олії та місцевих горіхів. В кінці ви можете додати також трохи якогось навару, чи то овочевого, чи то рибного, який зазвичай подається в окремій мисочці. І, звісно, за бажанням перець чілі. О, знали б ви, як це все разом смачно, звісно, якщо не переборщити з перцем чілі. Тож, якщо будете у М'янмі, не оминайте вуличну їжу, вона того варта. Тим паче, що там ще завжди можна попити зеленого чаю безкоштовно. Ех, як швидко час пролетів! На цій смачній ноті мусимо завершувати розповідь про наші перші дні в прекрасному місті Янгон. Продовження пригод рівно за тиждень. Програму «Двоколісні хроніки» записали у М'янмі я, її ведуча Ярина Квітка та звукорежисер Володимир Муляр. Візуально слідкувати за нашою велоекспедицією ви можете у мережі Facebook на сторінці «Двоколісні хроніки», переглядати відео з подорожі на сайті YouTube на каналі проекту. Миру всім! І не забувайте частіше сідати на велосипед!
«Двоколісні хроніки». Стежте за нами в ефірі «Радіо Промінь». Далі буде.